на регульованому пішохідному переході. Водій автомобіля ВАЗ насмерть збив дівчину 2003 року народження. Від отриманих тілесних ушкоджень вона загинула на місці до приїзду швидкої. Водій з місця пригоди зник. Було введено оперативний план перехоплення, який дав нам результати. Співробітниками поліції був затриманий водій вказаного автомобіля. Автомобіль ВАЗ наразі вилучений як речовий доказ. Також вилучено відео з камер спостереження, які встановлені поряд з цим пішохідним переходом. Зараз водій затриманий в порядку статті 208. Йому оголошено про підозру у злочині, передбаченому частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Попередньо водій був тверезий. Це все поки. А невідомо, на який колір світлофору переходили? Для того, щоб встановити детально, який був колір світлофору, ми вилучили відео, долучили їх до матеріалів кримінального провадження. І вже слідчий буде працювати разом з експертами над цим відео. І трохи пізніше ми будемо вже мати детальну інформацію стосовно того, чи був то зелений, червоний або попереджуючий знак. Близько 9 години вечора співробітники поліції встановили місце знаходження водія, який зник з місця пригоди. Він був затриманий у гаражному кооперативі міста Новомосковська, саме де знаходився його власний гараж. Зараз він затриманий в порядку статті 208. Це місцевий мешканець міста Новомосковська 84-го року народження, який попередньо був тверезим. Боку міста Новомосковська до міста Дніпра. Thank you.